розсекретили нарешті стать. Але хто буде хлопчик чи дівчинка, ще таки не знаємо. Ось тут є пакуночок, і лікар нам, власне, стать малятки тут запакувала. Я хочу, щоб ми зібралися з усіма друзями, рідними, близькими, і одномоментно, одночасно дізналися, хто ж у нас буде такий хлопчик чи дівчинка. Це наша коробочка з нашого обліку, і наша лікарка передала нам тут стать. Я хочу своїй подрузі Тані, яка мені допомагає організувати, передати стать нашої малятки. Ми з батьком не знаємо. І ви ж перша, хто це буде знати. Боже, моя хороша, у вас моє тіло.